Вітаю вас в ефірі Бесарабія ТВ новини, в студії Тетяна Карпенко. Дивіться сьогодні у нашому випуску. У Білгород-Дністровській міській багатопрофільній лікарні йде ремонт інфекційного відділення. У центрі зайнятості відбувся семінар на тему «Торгівля людьми. Як не стати жертвою?». А у центрі міста студенти педагогічного училища провели акцію «Стоп насиллю». Як вчаться першачки за стандартами НУШ у селі Приморське Білгород-Дністровського району, знає Олена Малоіван. В Акермані копи затримали вбивцю свого знайомого. З нагоди святкування ювілею ЗОШ номер 6 краєзнавчий музей підготував цікаві знахідки. Про це та не тільки дивіться далі, залишайтесь з нами та не перемикайтесь. У Білгород-Дністровській міській багатопрофільній лікарні ремонт інфекційного відділення у розпалі. На ці цілі з казни виділили більше мільйона гривень. Розлогіше далі. За останні два роки Білгород-Дністровська міська багатопрофільна лікарня суттєво змінилась. Відремонтовані під'їзні шляхи, нещодавно відкрилась нова дитяча поліклініка, закуповували необхідне обладнання для надання медпослуг, і ось настала черга для капітального ремонту інфекційного відділення. Сьогодні проводиться ремонт інфекційного відділення, тобто боксированого корпусу, де лечатся больные с воздушно-капельной инфекцией. То есть для того, чтобы разграничить это все, существует такое отделение. Вернее, в отделении существует такой отдел, скажем так. Вот. Сегодня там проводится полный капитальный ремонт. То есть замена сантехники, системы отопления. Полностью внутри проводятся ремонтные работы. На ці цілі виділили більше мільйона гривень, але це гроші може не вистачити, зауважив головний лікар. Та підкреслив важливість та необхідність проведення у цьому відділенні капремонту. Для того, щоб люди, які будуть проходити лікування в лікарні, щоб вони були в нормальних, комфортних умовах. Тобто, щоб ми відповідали євростандарту на сьогоднішній день. Не можна сказати, що воно було прямо в жахливому стані, але требовало ремонта. Когда последний раз вообще что-то делалось? Ну, периодически своими силами мы что-то делали, но так вот качественно и капитально не делалось, ну, по крайней мере, я 30 лет в этой больнице, еще ничего не делалось. Якщо капітальний ремонт роблять за гроші місцевої громади, то ліжка мають надати благодійники, каже головний лікар. Коли плануєте закінчити, що ще там потрібно? Ну, там по наружу, ви бачите, фасадна частина підходить до кінцю, а внутрі ведуться роботи по палатам. Так що це вже залежить від будівництва, від фінансування. Потребує капітального ремонту дах у хірургічному відділенні та лабораторному корпусі. Є плани і на міську поліклініку, але все залежить від фінансування. Там у нас заявок, тобто ми розуміємо реальні можливості, тому що сьогодні, ви знаєте, все опущено на місцеві бюджети. От. Ну, це буде определенна частина обладнання, ну і, звісно, ремонтні роботи. Заявка подана. Тетяна Карпенко, Артем Українчук, Бесарабія ТВ. У Мінялівці Сарацького району та сусідніх селах 17 жовтня знято карантин. Дане рішення було ухвалено на виїзному засіданні районної комісії з питань ТЕБ та НС, яке відбулося на місці проведення обмежувальних заходів. Голова РДА відзначив ефективно злагоджену роботу ветеринарної та медичної служб, правоохоронців та рятувальників, органів місцевого самоврядування та нагородив кращих фахівців подяками, грамотами та навіть годинниками. В ході наради щодо ситуації з Сибіркою доповіли, що в осередку та на усій території Мінялівки, а також у сусідніх селах Фуратівка, Старосілля, Петропавлівка, Фараонівка були проведені необхідні протиепідемічні та протиепізоотичні заходи. Про це йдеться у повідомленні прес-служби тамтешньої РДА. 18 жовтня – день європейської боротьби з торгівлею людьми.
З цього приводу у Білгород-Дністровському міськрайонному центрі зайнятості пройшов семінар на тему запобігання торгівлі людьми та запобігання нелегальної трудовій міграції з безробітними. Сюди завітали представники міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді та громадського руху «Віра, надія та любов». Ця тема турбує багатьох, усіх, можна сказати, в нашій країні, постає справжньою проблемою. Ця проблема не визнає кордонів, не робить різниці між розвиненою державою, це державою, яка розвивається, їй все рівно там багатство чи бідність, використовуючи складну економічну ситуацію, високий рівень безробіття, правову недосконалість держави, малу обізнаність населення. Шахраї створили третій по доходу бізнес кримінальний після торгівлі зброєю і наркотиками. Це торгівля людьми. Вони пропонують через підставні фірми заключити договори і таким образом вербують людей на незаконну роботу. У Білгород-Дністровському відбулося засідання президії громадської ради при апараті міськрайонного суду. Розглядали одне питання – рішення Верховної ради правосуддя стосовно відсторонення від займаної посади Боярського Олександра Олександровича. На заході був присутній він сам та розповів про своє бачення стосовно ситуації, яка склалася. Подробиці дивіться далі. Нещодавно з'явилася інформація про те, що на сайті Верховної ради правосуддя опубліковано рішення, де сказано про відсторонення голови Білгород-Дністровського міськрайонного суду від займаної посади строком на півроку. Сьогодні ми збиралися громадської ради, ми совмістити хотіли і засідання президіуму громадської ради, і вроді би як прес-конференція, щоб Олександр Олександрович міг людям об'яснити, що відбувається насправді. Насправді присутствували і адвокати, ми їх спеціально пригласили по головним справам, щоб вони теж могли дати свою оцінку, і ми розглядали це все. Я вважаю, що ухвала, яку виніс Олександр Олександрович у 2016 році, вона була ухвала на клопотання слідчого і прокурора. Олександр Боярський є суддею цивільної палати. Як він розповів, тоді, 1 лютого 2016 року, у зв'язку з тим, що фахівців не вистачало, він виконував обов'язки слідчого судді. Тоді надійшло клопотання від прокурора щодо арешту майна по одному з проваджень. Слідчий просив у суда накласти арешт на будинок, на земельні ділянки, на яких знаходився будинок, бо вони були маленькі, але об'єднаний в один участок, так? На усе рухоме майно, яке розташоване у зазначених об'єктах нерухомості та земельних ділянках. Та заборонити будь-яким особам, крім відповідального зберігача та його представників, користуватися зазначеним рухомим та нерухомим майном. У той момент існував конфлікт між сторонами процесу. Представники однієї компанії вигнали конкурентів, які на той момент охороняли цей об'єкт. І аби зупинити суперечку та якимось чином не дати знищити або вивезти майно, Олександр Боярський надав ухвалу суду. Так, по крайній мірі, мене переконав слідчий та прокурор. Звісно, що слідчий суддя не володіє всією інформацією щодо як і кримінальної справи, так і інших якихось деталей, він розглядає певне клопотання, його відповідність до закону. Я вважав на той період, що це, звісно, наша практика, що арешт нікому нічого не буде порушувати ніяких нічиїх прав, тому що він вже був накладений Приморським судом, і ніхто його не оскаржував понад 2 роки. Та ухвалу щодо арешту майна оскаржили, каже Олександр Боярський. На його погляд, належних аргументів щодо цього не було надано. Крім загальних фраз щодо того, що вона не відповідає статті 171 КПК України. Але стаття 171 КПК України – це клопотання слідчого щодо накладення арешту. Тобто читай, як знаєш.
скаржниця отримала можливість оскаржити мої дії до, на той період Вищої кваліфікаційної комісії суддів. В силу різних причин та скарга там пролежала до теперішнього часу. І вже Вища рада правосуддя в цьому році порушила дисциплінарне провадження. У Вищій кваліфікаційній комісії суддя-доповідач вирішив за цю ухвалу звільнити Олександра Боярського. Але після нарадчої кімнати було обране інше дисциплінарне стягнення у вигляді відсторонення від займаної посади на 6 місяців з направленням на перепідготовку до Національної школи суддів. Та він не згоден і буде подавати на апеляцію. У мене буде місяць для того, щоб підготуватися і направити апеляцію, так? І тоді Вища рада правосуддя буде розглядати у пленарному режимі цю апеляцію. І я вважаю, що я зможу переконати Вищу раду правосуддя в тому, що це надмірна міра дисциплінарного стягнення. Тому зараз мені тяжко відповісти, що я таке зробив незаконного, за що може бути такий стягнення. Бо дуже багато стягнень, це і попередження, і догана, і сувора догана, і тільки потім вже відсторонені від посади, і вже потім звільнені. У присутніх були запитання до Олександра Боярського. Відповівши на них, президіум громадської ради при апараті суду вирішив, що після того, як опублікують повне рішення Вищої ради правосуддя, зібратися знову. Тетяна Коваль, Анатолій Лукінчук, Бессарабія ТВ. В Ізмаїлі затримали групу осіб, підозрюваних у серії грабежів і крадіжок. Протягом деякого часу вони під покровом ночі нападали на своїх жертв, виривали з рук телефони, зривали золоті та срібні прикраси, крали сумочки та гроші. Також проникали до будинків та приміщень городян та виносили звідти все, що бачили. Співробітники поліції вийшли на слід зловмисників. Ними виявилися 20- і 19-річний чоловіки, які протягом 2018-го скоїли численні крадіжки та грабежі як поодинці, так і спільно. Обидва злодії раніше вже були судимі. Одному з них повідомлено про підозру. Наразі слідчим вирішується питання про обрання запобіжного заходу, повідомляють у прес-службі главку. Поліціянти Білгород-Дністровського затримали чоловіка, який вбив свого знайомого. Тіло чоловіка було знайдено на порозі власної квартири з ознаками насильницької смерті. Завдяки злагодженим та професійним діям правоохоронців зловмисника було встановлено та затримано. Співробітники сектору кримінальної поліції Білгород-Дністровського відділу поліції та управління карного розшуку Головного управління Національної поліції в Одеській області провели ряд оперативно-розшукових заходів, завдяки яким і вдалося встановити особу, що причетна до скоєння цього злочину. Ним виявився 56-річний місцевий житель, давній знайомий загиблого. Чоловік дізнався у скоєному та надав правдиві свідчення. В ході досудового слідства правоохоронці встановили, що зловмисник перебував у будинку потерпілого в гостях. На ґрунті виниклих особистих неприязних відносин між чоловіками сталася сварка, яка пізніше переросла в бійку. Підозрюваний під час бійки схопив зі стола кухонний ніж та здійснив удар в область тулуба. Від нанесених тілесних ушкоджень потерпілий помер на місці. Затриманому повідомлено підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 115 «Умисне вбивство». Та обрано запобіжний захід тримання під вартою терміном на 60 днів. За скоєне чоловікові загрожує від 7 до 15 років позбавлення волі. Гори дроворубів затримали поліціянти Арцизу.
Двоє правопорушників вирубали акації в лісосмузі на околиці селища Теплиця, але втекти їм не вдалося. Їх побачили копи, які патрулювали територію. Зловмисниками виявилися місцеві жителі 28 та 45 років. Вони вже встигли завантажити частину дерев на трактор, втім подальші протиправні дії поліцейські припинили. Вони вилучили транспортний засіб разом з краденим, а також бензопилу та відкрили кримінальне провадження. Триває слідство. Про це повідомляють на офіційному сайті Нацполіції в Одеській області. 18 жовтня студенти педагогічного училища на центральних вулицях Білгород-Дністровського провели акцію «Стоп насиллю». Эту тему мы поднимаем в рамках всеукраинского дня борьбы с торговлей людьми, которая именно по миру 18 октября происходит. Задача наших студентов поднять еще одну тему – насилие, которая тоже немаловажна. Мы идем в массы, выбрали центральные улицы вокруг рынка для того, чтобы выдать буклеты на данную тематику, где поднимаются эти вопросы. И дальше есть еще разработанный буклет, буклеты разработаны специалистами управления – помощь в отношениях в семье, то есть где-то подсказки, где-то, может быть, люди познакомятся, знаете, как не все же педагогику учили, да, не все педучилища заканчивали. И, возможно, эта тема тоже будет на слуху, и люди будут понимать хотя бы, что это есть, потому что мы в небольших анкетках затрагиваем тему домашнего насилия, там буквально 4 вопроса. Информацию общую мы высветим на сайте, хотя бы понимать, люди понимают вообще, что такое насилие, что есть домашнее насилие, что насилие это не в том в глубоком понимании, где сразу наша реакция, как любого пересічного громадянина, что насилие есть и экономическое, не только сексуальное, правильно, и психологическое, а сейчас у нас дети в семьях очень сложные. То есть хотелось бы этим немножко вот прощупать для того, чтобы опять-таки понимать и планировать дальнейшую работу. Сегодня Европейский день борьбы с насилием, тому саме в цей день мы решили выйти на улицу и рассказать людям про то, что не треба взагалі робити протизаконні дії зі своєю сім'єю, родичами, близькими и незнайомими людьми. Перед нами стоїть завдання донести людям, що треба якось подолати цю проблему, щоб ми ставали добрішими, кращими і робили цей світ яскравішим. Також у нас стоїть така мета, що ми повинні розповісти людям, що не лише потрібно дивитися на свою сім'ю, а потрібно звертати увагу на навколишнє, які нас люди, які нас оточують, так як насилля, ми не зразу можемо його побачити, проте по зовнішньому стану людини та по її поведінці можна зрозуміти, що в сім'ї щось коїться не так. Вже минуло більше місяця, як розпочався новий навчальний рік. Вперше за парти усілись першачки, які вчаться за системою нової української школи. Наші кореспонденти разом з головою Білгород-Дністровської РДА вирушили до села Приморське, аби на власні очі побачити, як отримують знання малюки району. Олена Маливан поділиться враженнями. Пролунав дзвоник на перерву, та вони не бігають по класу, а тихенько граються на підлозі. Тут є все необхідне для першачків – фарби, пластилін та дощечка, палички для рахування та наклейки. З захопленням розказують про іграшки, які акуратно складені на шафі та водночас доступні для кожного школяра. А ну розкажіть, що це у нас таке? А це ми там інструкція є, ми там складаємо зіраки. Це магніти такі. Магніти такі, да? Так. Там на дошки можна ось до доміки. Доміки, да? Курочку можна скласти, да? Ага. Ну що, вам подобається така? Да. Навчання, да? Це отак вона відкривається, да? Так. Да. І оці от штуки можна сказати будь-що. Будь-що. Супер. Супер. Супер, дякую. А що оце таке? Це планшет. Це планшет. Там можна складати різники, там можна паутину, ось такі фризи. Що хочеш, так? Ці хлопчики та дівчатка у вересні вперше переступили поріг школи та вчаться за новою системою. Кажуть, їм все подобається. Класи, в яких займаються наймолодші учні, оснащені усім необхідним. Нові меблі та дидактичний матеріал у наявності та у повному обсязі.
Українські продукти, Англія, Франція і інші країни Європейського Союзу. Що саме англійське? Що саме англійське? Англійське, ми бачили, дидактичний матеріал. Оці всі цифри, англійські цифри, оці от магніти. В Англії, так? Вони говорили в Англії, так. І англійська мова, букви всі в Англії теж прийшли з Англії. Вчитель першого класу Приморської ЗОШ працює вже 30 років. Каже, що в НУШ діткам дуже цікаво навчатись, адже їх оточує багато яскравих, різнокольорових предметів. Та гарна допомога педагогам – наявність технічних засобів. Є можливість, є принтер, є можливість, що можна продукувати все в програмному вигляді. Ну і так, я знаю, діти більш різнокольорові зошити, ось раніше такі були чорнобілі, сейчас різнокольорові. Ці кольорами зацікавлює, тому що такий світ у нас зараз жити тільки в такій техніці. Чи вони вдома користуються, значить їм цікавіше тут показують просто на таблицях. Аби дітям було не нудно на уроці та вони легше запам'ятовували учбовий матеріал, педагогу постійно необхідно вигадувати щось цікаве. У класі є власний ноутбук та принтер, а також ламінатор, за допомогою яких вчителям легше готуватися до занять. А у нас так обладнані всі класи, 100%. Навіть оці дивани придбані по цій субвенції. Тобто ми використали максимум, що можна було використати по субвенції. Я хочу сказати, що білоністровські класи обладнані на самому високому рівні. Я думаю, що навіть на перші або в трійці по області. Тому я вважаю, що ми йдемо правильним шляхом, і коли діти такі щасливі, вони знають, де що їх лежить, де воно все підписано, дуже класно, що вони користуються всім цим. Є, звичайно, і жива абетка. Педагог зазначає, що підручником часто користуються на уроках, адже дітям це цікаво. Є в школі і Wi-Fi. Голова району особисто перевірив його роботу. На завершення подорожі до першого класу голова РДА звернувся до вчителя та подякував за його внесок у вихованні юних українців. Я хочу, щоб ви навчили справжніх прем'єр-міністрів, справжніх науковців і дійсно ту еліту, яка буде будувати вільно, незалежну країну. Будемо старатися. Квітучу і могутню. Домовилися? Досягти мети, так. Все, дякую вам. Олена Малайван, Артем Українчук, Бесарабія ТВ. Ізмаїля продовжують ремонтувати центральний стадіон. Про це на власній сторінці мережі Facebook написав мер міста Андрій Абрамченко. Далі цитую. «Почалася заміна аварійно-небезпечної кам'яної огорожі, і тепер з боку залізничного переїзду видно доглянуту зелень відновленого трав'яного покриття центрального поля. Як повідомляють кореспонденти видання, «Город-24» на центральній алеї парку вже побудовано і відремонтовано вуличне освітлення. Крім цього, триває реконструкція центрального входу і парканового огородження. Провели очистку території та доглядають за газоном ігрового поля. В планах замінити сидіння на трибуні та висадити зелені насадження, відремонтувати під'їзні шляхи. Вже провели роботи з боку вулиці Покровської, де будується зливова система, яка дозволить відвести воду зі стадіону. Цієї осені білгородністровська ЗОШ номер 6 відмічає 105 років з того моменту, як поріг закладу переступили перші учні. З нагоди святкування ювілею краєзнавчий музей готує виставку, де зібрали фотографії, підручники, по яким вчилася століття тому. Що ще знайшли в фондах? Дивіться в сюжеті Тетяни Коваль. 19 століття було одним з найцікавіших етапів розвитку народної просвіти. Саме в цей період почали з'являтися різні рівні училищ. Тоді викермання таких закладів було чимало, а вже 23 вересня 1913 року по вулиці Кишинівській відкривається ще одне – жіноче, яке отримало назву Ковригінське. Зараз це шоста школа. Документи того времени, от в отчеті Акерманської міської управи, этот документ гласит, что в 1909 году Евдокия Васильевна Коврига завещает 10 000 рублей для
покупки земли и устройства женского училища по типу Пасхаловского с ее именем. Человек, который был душеприказчиком у Ковриги, это Василий Древов. И сейчас его семья вот, покоится на территории Болгарской церкви. Вот он как раз исполнил желание Евдокии Васильевны. В перший рік навчання там отримували освіту 136 дівчат. І ось, готуючись до святкування ювілею 6-ї школи, фахівці краєзнавчого музею у своїх фондах виявили цікаві знахідки. Документи, пов'язані з історією цього закладу. Ось це табель з оцінками Ірини Кожухарської, який датується 1915-16 роком. Відкриваючи його, можна сказати, що вона була відмінницею. Ірина Кожухарська тогда изучала закон Божий – отлично, славянский язык – отлично, чтение – отлично, письмо – отлично, арифметика – отлично. История – 5, география – 5, рукоделие – 5, чистописание – 5, поведение и внимание и приложение, прилежание – тоже 5. Что интересно, что учительница, которая подписала этот табель, это Войнеску. Она была первой, ну так можно сказать, первым директором этой Ковригинской школы. Но документу цены нет. Таких відомостей у фондах музею начисляются 3. Та це не єдиний цікавий документ. После окончания училища девочкам выдавали вот такое свидетельство об окончании училища. Это уже свидетельство другого человека, но тем не менее Акерманский уездный училищный совет удостоверяет, что дочь мещанина города Акермана Бессарабской губернии Мария Максимовна Русаленко 26 июня 1916 года успешно закончила год обучения в Акерманской женской Ковригинской одноклассном училище. Крім того, в краєзнавчому музеї зберіглися і підручники, по яким навчалися у ті часи місцеві мешканці. Що найцікавіше – це дата видання. Це 1905 год, вот, для домашнього чтення. Вот географія Бессарабської губернії 1878 год. Вот. Я просто собрала ті учебники, по яким когда-то учили. Вот смотрите. Вот, курс французского языка у нас вот здесь, вот, замечательный. То есть это все учебники, по которым тогда, вот, сравнительные таблицы по математике, вот. То есть у нас таких учебников достаточно много. З нагоди святкування 105 років 6-ї школи співробітники краєзнавчого музею в Центрі культури та дозвілля фоє представлять виставку, вінетки, фотографії різних років та випусків учнів. А побачити їх можна буде 26 жовтня о 16:00 під час урочистого святкування ювілею закладу. В чому ходили? Яка форма була? Які преподаватели? Тетяна Коваль, Анатолій Лукінчук, Бессарабія ТВ. Ось такі були новини сьогодні, 18 жовтня. Ми зустрінемось з вами вже завтра, як завжди, о 18:00 на телеканалі Бессарабія ТВ. Усього вам найкращого та бережіть себе.